Перше, ми маємо констатувати, що бюджетний процес був повністю провалений, повністю. Але це технологія, яка відбувається з року в рік. Максимально пізно внести бюджет і зміни до податкового, щоб потім притиснути під ялинку і приймати. Друге, фракція «Самопоміч» самого початку заявляла, що вона готова зробити все для того, щоб країна була зі змінами і з бюджетом. Зміни до податкового кодексу – це ніяка не реформа, це технічні зміни. Але там були важливі ключові речі. Перша річ – це автоматичне відшкодування ПДВ на базі прозорих реєстрів. Це те, чого ми всі з вами домагалися. Під тиском ряду фракцій було, на жаль, один реєстр замінено на два, але там були вставлені запобіжнички з точки зору прозорості, перерозподілу коштів. Я вам можу сказати, що на сьогоднішній день на секретаріат комітету, на голову комітету протягом цілого дня здійснюється шалений тиск, щоб те, що було зачитано з голосу, було невільовано і ці реєстри не були прозорими. Тому це перше – припинити ручний режим розподілу ПДВ. Друге, що було в цих змінах, це зниження податків на заробітну плату, яке ми розпочали в минулому році, так званий коефіцієнт 0,6, який мав вступити по ЄСВ, це ставка 22%, і ми її там зберегли, і це є важливим, тому що це значно знижує податки на заробітну плату і дозволяє нам детінізувати економіку. Третє, сільське господарство. Вдалося, не дивлячись на всі вимоги Міжнародного валютного фонду про повну ліквідацію, на наступний рік відстояти аграріїв, як зерновиків, які в тому числі прагнули відшкодування ПДВ, так і велику рогату худобу. Зберегли спрощенку, немає жодних проблем сьогодні від малих підприємців стосовно спрощенки. І дозволили прийняти ряд норм стосовно акцизів для того, щоб збалансувати дохідну частину. Тому, коли ви говорите, що зміни до податкового кодексу є поганими, я з вами не погоджуюсь категорично. Ще одне. Що дозволило зробити голосування за зміни до податкового кодексу? Пам'ятаєте, як ви вчора всі раділи прийняттю законопроекту 3559 про публічні закупівлі? Всі раділи. Але три дні цей законопроект навіть не могли просто поставити на про включення в порядок денний. Позиція, в тому числі, по обов'язковому голосуванню цього законопроекту фракції «Самопоміч», інших фракцій, дозволила вчора його не просто включити, а проголосувати за основу в цілому. Це колосальна реформа, яка в наступному році має дати мінімум 5 мільярдів в економії гривень, а через рік 50 мільярдів в економії державного бюджету. Тому це було варто того. Що стосується бюджету, ми казали, ми готові, щоб держава була з бюджетом, ми готові голосувати. Але коли ми побачили бюджет, після бюджетного комітету, до нас прийшла міністр фінансів, у нас виникло багато запитань, в тому числі про так званому пісенному фестивалю на 25 мільйонів, по 170 мільйонів на перекваліфікацію кадрів, ДУСІ і багато інших перекваліфікацій і нецільових витрат.